Якамото, ти гівно, а не самурай. Пам'ятаєте, як раніше у відносно мирний час ви, виходячи з дому, перевіряли себе, чи нічого ви там не забули? Гаманець, телефон мобільний, там, ключі від автівки, від квартири. І, в принципі, цього раніше було більш ніж достатньо для комфортного перебування в умовах міста. Зараз ситуація кардинально змінилась і, на жаль, виходячи кожного разу з дому, ти мусиш брати до уваги певні чинники. Ти ж свідомий громадянин, а не якийсь там шлепер. Це ми все до чого? До того, що список повсякденних EDC-предметів тепер в умовах війни дещо розширився. І, власне, про це ми сьогодні і поговоримо. Поговоримо про ті речі, без яких не варто виходити з дому. Пункт перший. Оригінали документів, які зазвичай у вас валяються де попало. Зараз в умовах воєнного стану у вас в обов'язковому порядку мають бути з собою документи, що посвідчують особу. Вони мають бути у вас при собі, тому що все-таки живемо в умовах війни. І ви, звісно, можете сказати, що в мене є дія на телефоні. Не забуваємо, що ваш телефон може розрядитись, зламатись, загубитись. Як назло, саме в цей час вас зупинять, тому що ви прийдете по орієнтуванню. Бо ви просто банально можете опинитись не в той час і не в тому місці. Тому оригінали документів – це саме те, що потрібно вам на випадок таких ситуацій, для того, щоб пришвидшити спілкування з поліцією і уникнути якихось неприємних ситуацій. В умовах найгіршого сценарію ви можете просто опинитись без дому, тому що поки ви пішли за хліб, в нього може влучити ракета. Ніхто від цього не застрахований. А маючи при собі оригінал документів, ну, вже не так страшно. Особисто я ношу їх в такому от герметичному чохлі, який захищає документи від вологи. Я таскаю практично всі документи. І паспорт, посвідчення мисливця навіть таскаю. Дозвола на зброю. Коли ти вивалюєш декілька дозволів, власне, автоматично люди розуміють, що, напевно, ти законослухняний громадянин. До того, що в мене багато військових знайомих, які час від часу телефонують і кажуть, нам потрібні такі-то набої, купи, будь ласка. Не носіть їх просто так по кишеням, тому що це, ну, не годиться. Бажано мати такий от чохоль, який захищає їх від вологи. Ну і погнали далі. Пункт номер 2. Ліхтарик. Навіть якщо ви вийшли на якихось умовних 5 хвилин і не плануєте затримуватись на вулиці, а на вулиці світло, все рівно взяти з собою ліхтарик – ідея непогана. Тому що зараз ніхто не може спрогнозувати, де він опиниться. Ви можете банально пересиджуватись в якомусь підвалі під час обстрілу, перебувати в бомбосховищі, в якому потухне світло. Та й взагалі зараз ситуація в місті з освітленням вулиць така не найкраща насправді. Ситуація ваша може взагалі вийти з-під контролю, вам доведеться повертатись додому по незнайомому маршруту, десь пізно ввечері, в цілковитій темряві, і ліхтарик точно стане вам у нагоді. Ви, звісно, можете сказати, та в мене є ліхтарик на мобільному телефоні, навіщо мені купувати ще окремо? Шановні, той ліхтарик, що у вас на мобільному телефоні, він не йде в жодне порівняння з сучасним тактичним ліхтарем, який дає світло від 1000 люмен і більше. До того ж, в екстремальній ситуації вкрай важливо берегти заряд акумулятора вашого мобільника, а не світити ним і розряджати його, якщо є можливість світити ліхтарем. Також зауважте, що більшість сучасних тактичних ліхтарів мають агресивну корону із нержавіючої сталі, з допомогою якої можна вибити скло в екстремальній ситуації або вибити дурь за когось ватного зомбі, якщо він трапиться вам на шляху. Ну що, по ліхтарику зрозуміло? Кладемо його в сумку і йдемо далі. Пункт номер 3. Powerbank. Здавалось би, яка банальність, але про нього також треба згадати. Зараз в умовах регулярних відключень світла бажано забезпечити свою автономність хоча б елементарним powerbankом і не забути взяти його з собою, коли виходиш з дому, для того, щоб ваша мама не переживала і могла до вас дозвонитись. Також подбайте про те, щоб він був повністю заряджений і щоб у вас були всі необхідні дроти для зарядки ваших гаджетів. Можна, блін, зробити собі пункт незламності в себе в сумці. А ще досить круто, коли у вас від powerbanku можна зарядити не тільки ваш телефон, а ще й ліхтарик. Зараз покажу. Хоп, вуаля. Пункт номер 4. Якісний складений ніж. Насправді, пояснити людині, яка не відноситься до ножиманської культури, навіщо їй ножик на кишені, досить важко. Але наш колектив каналу EDC все-таки схиляється до того, що якісний, надійний, колючий, ріжучий інструмент повинен бути на кишені у кожного. Тим більше, коли в країні йде війна. Це така універсальна штука, яка дійсно може врятувати ваш зад в деяких екстремальних ситуаціях. Зараз ви можете запросто опинитись в зоні прильоту, в зоні пожежі. Ви можете бути зачинені в ліфті або в якійсь кімнаті. Вам потрібно буде цим ножем розковиряти якісь двері або розрізати тканину, перев'язочний матеріал. Насправді, застосувань маса. І, на жаль, в такий нелегкий час, в який ми зараз перебуваємо, ножик – це завжди гарна ідея.
Ви можете подумати, що ми взагалі, напевно, якісь фріки, тому що для того, щоб банально винести пакет зі сміття, ми ходимо по квартирі, збираємо всі ці ліхтарики, ножі, павербанки, документи, паспорта і тому все подібне. Але в цьому-то і є суть EDC. Саме в тому, що в тебе завжди з собою є всі ті штуки, які забезпечують твою автономність. І якщо ти вляпаєшся в якесь лайно, ти будеш забезпечений всіма необхідними інструментами, які підвищують твої шанси на те, щоб ти з цього лайна виліз. Блін, це класно сказав, да? Треба десь записати. Про що ми? Про лайно. П'ятий пункт найбільш необхідних речей, які мають бути у вас по кишеням, коли ви виходите з дому, це газовий балончик. Як показує час, це найбільш ефективний засіб для самозахисту, який може врятувати вашу дупу від, наприклад, зграї агресивних собак, або наркоманів, чи ауєшників, ну чи якихось інших представників ватної фауни. Конкретно я віддаю перевагу газовим балончикам фірми Saber. Це називається Saber Red Tactical Gel. І розроблений він в першу чергу для силових структур, для охоронців, сторожів, напевно, якихось. Суть балончика в тому, що він гелевий і стріляє аж на 5 метрів перцевим гелем, який не змивається, не витирається, і це дійсно ядова штука. Якщо ви хочете мати найпотужніший з легальних засобів самозахисту, рекомендую перцевий гель. Зауважте, що таку штуку, як газовий балончик, важливо носити не де попало, не на дні сумки, не десь там в сраці, щоб ви його поки дістанете, вас уже тричі палками заб'ють. Носити газовий балончик потрібно в кишені. Якщо ви правша, це права кишеня вашої куртки, щоб ви якомога швидше його дістали і застосували. Не шукали його в себе в сумці там. Що ти хотів спитати? Що таке EDC-шка? EDC – це Everyday Carry, це абревіатура з трьох англійських слів, про які зараз не всі знають, мало хто знає. EDC – це субкультура, по суті, вже можна так вважати. Але, як на мене, це певна філософія. Філософія людей, які серйозно відносяться до речей, які вони носять з собою, які розуміють всю серйозність ситуації, в якій ми знаходимось, і віддають собі звіт про те, де вони можуть опинитись і як їм з цього лайна вибиратись. Це ми зараз розказали про ті речі, які елементарно можна розкладати по кишеням. А якщо ти вже взяв саму EDC сумку, то в неї реально ще можна вкинути пляшку з водою, хоча б маленьку, галети, якийсь елементарний запас їжі. На той випадок, якщо ти застрянеш в цьому клятому ліфті, щоб у тебе була якась автономність елементарно випити щось, з'їсти, якщо ти будеш голодний. Також я сюди притаранив турнікет. Теж необхідна річ. Паракорду має тут ціла купа. Насправді багато що в цій сумці є. Так от, наявність такої речі, як ліхтарик, може врятувати тобі життя, тому що ти його дістаєш і сигналізуєш. Тобто водій, він тебе елементарно бачить, коли ти переходиш дорогу з цим ліхтариком. І вірогідність, що він тебе зіб'є, значно менше. Так от, народ. Це ми вам так зараз накидали елементарні речі, які мають бути обов'язково собою, коли ти виходиш на вулицю. От. Про катану я, звісно, пожартував, якщо ви не зрозуміли. Катана в мене в багажнику валяється. Якщо вам цікаво, що там ще в тому багажнику лежить, і взагалі, що має бути в машині під час військового стану, то це буде, напевно, в наступному відео. Підписуйтесь на канал або не підписуйтесь. Ви дорослі люди і приймайте рішення самостійно. І goodbye.